земля. І це не є десь далеко, це вокруг нас. Я собі подумав, думаю, Боже, не по нашим ділам, не по нашим заслугам, але Твоя ще велика любов і милость продовжується над нами. В спокої мири працюємо, ідемо віддихати, встаємо. І в цей вечірішній час, брати мої сестри, ми прийшли знову в дім молитви. Слава нашому Господу! Наше служіння сьогодні буде вести перший участок. Будемо молитися, хай Господь благословить всіх нас. Хай ім'я Його прославиться. І я хотів би прочитати одне місце із Слова Божого, із 7 розділу 2 книги Паралипоменон, де в 14 вірші сказано такі слова. «І сміріться народ мой, котрий іменується іменем моїм, і будуть моліться, і взищуть ліца моєго, і обратяться від худих путей своїх, то я услышу з неба, і прощу гріхи їх, і зцілю землю їх. Нині очі мої будуть отверсти, і уші мої внимательні к молитві на місці етом. І нині я ізбрав і освятил дом этот, чтобы имя мое было там вовеки, и очи мои, и сердце мое будут там во все дни». Брати мої, сестри, я коли читав ці слова, очі мої і серце моє буде там во всі дні. Які це благословенні слова. Це слова живого Бога. Очі мої, серце моє буде там у тому домі, де народ смириться, де народ буде шукати імені мого, де народ буде славити, де народ буде ходити правильно передо мною. Там будуть очі Божі, там буде серце Боже, і там буде благословіння Боже. Хай йому буде слава, вставши на ноги, помолимося. Алілуя тобі, Господи Боже. Хай буде ім'я Твоє возвеличено, хай буде ім'я Твоє прославлено. Господи, за ще один момент у нашому житті, даним Тобою, по Твоїй великій милості, Господи, по Твоїй великій любові, під покровом Твоїм, ми, Господи, прийшли на це місце. О, я дякую Тобі, що ми знову можемо бачити лице один одного, Господи Боже, що ми можемо вітатись один з одним, Господи Боже. Ти хранив нас, Ти благословляв нас, Боже. І по милості Твої ми не ісчезли, бо вона для нас обновлялася і до того часу обновляється кожне утро, Господи Боже. Слава Тобі! Слава Тобі! Велика вірність Твоя, Боже святий! І ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, Господи, за цей чудовий час прийти в дім молитви, де ми, Господи, хочемо воздати Тобі хвалу і славу, де ми хочемо возвеличити Твоє ім'я, ім'я, яке превише всякого імені на небі, на землі і під землею, і нема другого імені, яким надлежало би нам спастися. Це ім'я Ісуса Христа, і Твої діти, викуплені Твоєю святою кров'ю, вони славлять Твоє ім'я. Господи, я Тебе прошу по милості своїй, благослови це служіння, благослови, Господи, моїх братів, які будуть ставати на це місце, благослови хор, який буде співати, благослови народ, Господи, який буде молитися, щоб все і во всьому, Господи, созідалося для слави імені Твого святого, а нам поможи бути внимательним к Твоїм словам. За все, Господи, будь возвеличений, прославлен, по віки вічні. Амінь. Ми всі разом заспіваємо молитовний псалом «Научи мене, Боже, молитися». Чтобы жил ты на
Братими і сестри, давайте всі разом скажемо слава нашому Господу. До цього місця, до цього часу допоміг нам Господь. І Він нас зібрав на це місце для того, щоб ми ще раз поклонилися Йому в собранні разом з всім народом Господнім. Ще разом помолилися, ще разом поспівали. І також послухали Слово Господнє, яке брат за братом виходить і говорить, нічого браті нового не говорить, все Слово, те, яке ми вже декілька разів прочитували, але кожен раз возбуждається той чистий смисл, яке Слово Боже говорить. Я хочу читати сьогодні Слово Боже і говорити про те, наскільки нам потрібно бути готовими. Як ми чуємо, брат передо мною тільки вспомнив за милость Господню, що ми тільки по милості Господні живемо, говорить про те, що вокруг все дрожить. І кажеться, люди говорять про те, що які-то новини наближають, говорять про те, що от що-то гряде до Орегона, до Каліфорнії, до Вашингтона, щось може статися, щось нехороше. Друзі мої, але християнин, який читає Біблію, він не лякається про те, що буде і що станеться, тільки в одному випадку, коли він вірний Богові, коли він готовий до зустрічі з Господом. І я прочитаю місце, яке записано від Луки з 12 глави, з 35 стіжка. Нехай стегна ваші будуть підперезані і світильники позасвічувані. І будьте подібні до людей, які очікують господаря свого, коли він повернеться з весілля, щоб, як прийде і постукає, негайно відчинити двері йому. Блаженні ті раби, які господар, прийшовши, знайде пильнуючими. Істину кажу вам, він підпережеться і посадить їх, і, підійшовши, буде прислуговувати їм. І коли він прийде о другій чи о третій сторожі і знайде їх так, то блаженні слуги ті. Знайте ж це, що коли б знав господар дому, в котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Будьте ж і ви готові, бо син людський прийде тієї години, коли ви не думаєте. Тоді Петро говорить йому, Господи, чи до нас говориш цю пришту, чи до всіх? А Господь відповів, хто ж тоді вірний і мудрий домоуправитель, якого господар поставить над слугами своїми, щоб давати їм у свій час призначений харч? Блажений раб той, якого господар, прийшовши, знайде, що він діє так. Істину кажу вам, що над всім маєтком своїм він поставить його. Коли ж раб той скаже в серці своїм, не скоро господар мій прийде, і почне бити слуг та служниць, їсти і пити та напиватися, то господар раба того прийде того дня, якого він не сподівався, і години, якої він не знає, і розітне його, і визначить йому долю з невірними. Той раб, який знав волю господаря свого і не був готовий, і не вчинив по волі його, буде багато битий. А котрий не знав, а вчинив гідне покарання, буде битий менше. Бо він кожного, кому дано багато, багато вимагається. Бо від кожного, кому дано багато, багато вимагається. І кому багато довірено, з того більше спитають. До цього місця. Друзі мої, я думаю, всім нам відомо це місце. І коли говорить цю приштою, коли Ісус говорив до учнів, каже, що ну от в той момент, коли щось господар доручає для слуг своїх, він хоче і ожидає того, що вони все зроблять. Я думаю, що це все відомо нам, коли в наших домах, коли йдуть батьки з дому і говорять, є хтось старший вдома, і каже, от дивись, синок, за порядком. Синок, во зробиш то, то зробиш і то зробите. Поприбирайте в хаті чи попилососите. Щось батьки кажуть, зробити, іноді буває.
Ви знаєте, як обично кається добре, коли скоренько все зробили і ожидаємо, коли приїдуть батьки. Ну воно ж не всігда так стається. Приходить момент той, коли займаємося своїми справами, робимо ще більше, як кажуть, мусоримо ще більше в хаті, все розкидаємо, а тільки постукав чи позвонив, дзвонив в хату, ми скоренько питаємось зробити все на лад і поставити на своїх місцях. Це, друзі, вже означає те, що ми не ожидаємо, коли приїдуть наші батьки. Ми думаємо, що ми ще все встигнемо зробити. Друзі мої, так само в духовному житті. Часто буває в нашому житті, що ми, от, каже, вроді би готові, вроді ми стараємося, вроді ми питаємося все зробити так, як потрібно. Але ми не готовимось, може бути, на певний час. Ви знаєте, коли я далі прочитав, що якщо би хазяїн знав би, що прийде іменно в цю ніч прийде вор, щоб підкопати його дом, то він бодрствує, правда? Якщо би цей хазяїн знав би, що іменно в цей момент прийде, то він бодрствує, він пильнував би, щоб не дати підкопати його дому. Щоб не дати зробити якогось злого діла, щось вкрасти, щось друге зробити. Ну ще одне звучить. Якби він навіть знав би, ну з якої сторони прийде цей вор, з якої сторони він прийде, щоб іменно цього чоловіка щось зробити, якесь зло йому. Друзі мої, на нашому путі, коли ми пильнуємо, коли ми дивимося на той момент, коли прийде наш Господь, коли покличе нас до себе, от і ми в цій дорозі якраз. І Біблія нас предупреждає, що, звісно, якщо б знали, що щось лихе ожидає нас на дорозі, правда, то ми не брали б машини і не їхали б нікуди. Ми, кажуть, сиділи б вдома, якщо б знали, що ми попадемо в автомобільну катастрофу, ми вдома сиділи б. Друзі, ну якщо б ми знали, що на тій дорозі ми поїхали б якоюсь другою дорогою, ну якщо б ми то знали. Друзі мої, в нашому духовному житті нас Біблія, Слово Боже, призиває, щоб ми во всякий час, на всякому місці, щоб ми були готові. Не зависить від часу, не зависить від сроку, но Господь хоче, щоб ми були завжди готові. Коли учні запитали, Господи, до кого це ти говориш? Це до всіх ти говориш, це ти до нас говориш? Друзі мої, ну він говорив до всіх. Він абсолютно за винятком до кожного говорив, тому що кожен должен стояти на стражі. І ви знаєте, друзі, комусь поручається менше, комусь більше. Я хотів би звернутися до кожного із главей сімей. На нас положено багато відповідальності. Тому що коли прийде Господь, ми будемо давати відповідь за наші сім'ї. Ми будемо давати відповідь за наші дома. Хто в церкві є в голові, Бог буде питати з них. Но з нас, в сім'ях наших, ми повинні бути завжди готовими стояти на стражі. Тому що ми старші в нашому домі, і з нас буде великий спрос. Брати мої сестри, як ми сьогодні пильнуємо за нашими сім'ями. Як ми сьогодні дивимося за ними, як ми їх глядимо, якою ми їжею їх питаємо, що ми їм преподносимо, що наші дітки бачать в нас, що наші дітки почерпають від нас. Чи ми вчимо наших діток готуватися до того часу, що, можливо, в один прекрасний момент прийде Господь, і він не дивиться ні на кого, він може забрати і меншого, і старшого. Друзі мої, і це важливо знати для діток, для молоді, для старшого покоління і для середнього покоління. Для всіх важливо це знати, що в будь-який момент може Господь прийти і забрати кожного із нас. Друзі мої, ми ожидаємо те, коли прийде Господь. Ми ожидаємо те, коли прийде Господь в своїй славі. Ну, друзі мої, комусь то Господь прийде в славі, а когось Господь покличе перед тим моментом, коли Господь прийде в своїй славі. І Біблія говорить про те, що нам потрібно дбати про те, що нам потрібно готуватись про те. І коли ми будемо готові, що будуть говорити вокруг, справа, зліва, вокруг нас будуть говорити, нам то не буде страшити. Нам то не буде страшити, куди нам втікати, нам то не буде страшити, що нам робити, тому що ми будемо з Богом. Я прочитаю три стишка перед тим, якими я читав, це буде 32, 33, 34 стишок з цієї самої ж 12 глави. Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш благоволив дати вам царство. Продавайте майно ваше та давайте милостиню. Приготуйте сакви, що не старіють,
і скарби, що не зменшуються на небесах, куди злодій не наближається і де міль не точить. Буде скарб ваш, там буде і серце ваше. До цього місця. Друзі мої, на землі в нас є великі, є різні пріоритети в кожного із нас. Ви знаєте, хтось то питається, щось здобувається, щоб мати велике устройство, сімейне, багатство мати, бере багато роботи, щоб багато працювати, щоб дійсно щось заробити, до чогось приліпитися. І от як я прочитав про скарб ваш. Друзі мої, який сьогодні є скарб? Що є скарбом нашим? Що ми збираємо собі, щоб нам мати? Ви знаєте, я сьогодні собі так роздумав на це місце, і воно говорить про якраз про те, представте собі, коли чоловік старається, вложив все в небесне, коли він ходить в церкву, молиться, ревнує, щоб бути близько з Богом, щоб Бог був його путеводителем, щоб Бог давав йому ведіння, щоб він міг вчити своїх діток співати, щоб він міг навчити своїх діток молитися, щоб разом з своєю сім'єю славити Господа, щоб звучали в його домі, в його устах слова «Я і Дімі будемо служити Господу». Друзі мої, він не вділяє стільки часу для свого тілесного життя, але він вділяє для духовного, щоб приобретати там на небі. І дійсно, той скарб, який він приготовляє, який він собирає, там моль його не з'їсть. Там ржа його не буде точити, друзі мої. Але це є те, що ми збираємо в собі вічність. Якщо ми будемо збирати скарб, дійсно правильно на цій землі, нам не буде страшити нічого, тому що ми будемо з Богом. Брати мої сестри, нехай Бог допоможе. Ми читаємо перед тим ще один стишок. Ото шукайте Царство Божого, а це все додасться вам. Там багато що перечисляється, що додасться вам, друзі мої. Коли ми будемо шукати Царство Божого, Бог все абсолютно нам дасть. Каже, що погляньте на лілії, як вони ростуть і трудяться, і не придуть. Але кажу вам, що і Соломон з усій славі своїй не виглядав так, як кожна із них. Друзі мої, кажеться, лілія, проста квіточка, але навіть Соломон з усій славі не виглядав так, як вони, яка вона красива була. Каже, якщо Бог заботиться про ту траву, яка засихає, яка згорає, то невже ж Бог не позаботиться за нас, друзі мої? Але в одних условиях, коли ми довіряємося Йому, коли ми йдемо до Нього, коли ми шукаємо Царства Господнього, то Бог каже, що все приложиться для нас. Все приложиться, коли ми будемо шукати Царства Господнього. Друзі мої, нехай Господь нам допоможе, щоб ми шукали цей прекрасний скарб, щоб ми приготовляли цей прекрасний, збирали цей прекрасний скарб на цій землі. Бо каже, де скарб ваш, там серце ваше, там серце, туди воно ліпиться, туди тягнеться. Дійсно, да. Коли Бог хоче покликати мене з цієї землі, а мене так це земне тягне. Я так багато набукаюся, о Господи, а як мені його втратити, друзі мої? А коли мій скарб збирається на небі, тоді не тяжко. Тоді кається, хай це все остається. Якщо у мене була хата, дорога хата, там у мене буде набагато прекрасніше все. Там вулиці чистого золота, там все прекрасно. Тільки якщо ми помислимо про те, що нам приготував наш любіший Господь, чи варто нам щось вложити тут на цій землі, чи варто нам збирати скарб на цій землі, чи стоїть подумати і збирати кожному із нас скарби на небі. Нехай Господь допоможе і благослови кожного із вас. Ми будемо в цій першій молитві йти до нашого Господа і просити, щоб Господь дійсно нас укріпив, щоб Господь укріпив глав сімей, щоб дійсно ми могли вести свої дома, щоб Господь благословив і дарував ведіння, щоб дійсно правильно вести дома, не просто вести, а правильно вести, щоб приводити наших діток до церкви, щоб приводити наших діток до Бога, щоб їх навчити молитися, щоб дійсно вони також зрозуміли, що вони в своїх дитячих років повинні збирати цей скарб на цій землі, цей скарб Господній, щоб нам набути дійсно серце мудре. Друзі мої, давайте ми прихилимо наші коліна і помолимось нашому Богу. Амінь. Господи Боже наш, владика неба і землі, Господи, ми пристаємо перед лицем Твоїм, Боже. Я дякую, Боже, Тебе за милості, любов, Твою за благодатний час, який дарувати для нас, Господи, Тобі слава. Тобі слава, Тобі слава, Тобі честь, подяки поклоняю Тобі, Господи, Ава, Отче, Романовець.
Кожну минуту, кожен час, Господи, тобі слава, тобі хвала, алілуя тобі. Армана рабана карала лабана скання, слава тобі. Ава Отче, Господи, ти достой слави, Боже мій. Господи, ти нас проводиш, Господи, коли долгинами, коли висотами, Господи. І ти, Господи, пильнуєш, що ми, Господи, не впали на путь, Господи, Господи, робити кладись. Но ти допомагаєш, ти виводиш, ти благословляєш, робити скання, слава тобі, алілуя. Боже наш, владика неба і землі, перед лицем Твоїм цей день час ми предстоїмо, Господи. Ми дякуємо за милості Твої, Господи, які обновляються до нами, Господи, кожну минуту, кожного часу, Господи. Боже, милость Твоя, вона є над нами, слава Тобі, Господь. Ава, Отче, Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за велику Тобі милості, Господи, за Твою доброту до нас, Господи. Боже наш, Господи, слава Тобі, Ава, Отче, Господи, що Ти нас іскупив, Ти нас спас і оправдав, Господи. Ми сьогодні в цьому домі молитви, Господи, ми разом зібралися для того, щоб ще раз прославити ім'я Твоє святе, Господи. Нехай Тобі буде слава з наших уст, Ава, Отче, Господи. Нехай, Господи, наші уста і наші дітки прославляють Тебе, святого Бога, Господи. Ава, Отче, Господь, ми дякуємо Тебе, Господи. Ми величаємо, прославляємо, просимо надалі благословити кожного із нас, Господь. Благословити молодь, благословити підрослі, благословити діток, Господи. Благословити старше покоління, Господи. Благословити, Господи. Кажу, зокрема, Господи, хто є на цій місії, кого нема, Господи, хто лежить на одрах болезні, Боже, благословити, потішити в домах їхніх, Господи. Боже, наш просимо Твого благословення на кожного, Господи, благослови. Господи, брати, які були говорити слово, Ти єсте, Господи, благослови. Наповняйте сили Святого Духа, даби брати говорили з дерзновенням, помазанням Святого Духа, Господи, благослови, співаючи, які були співають, також хор, благослови, Боже, благослови молитвенники, Господи, благослови кожного, зокрема, Господь, ми просимо Твого благословення в цьому зібранні, Господи, говорити до нас, облічай, наставляй, Господи, ми нуждаємося в Твої силі, в Твоїй славі, Господи, благослови, укрепляй нашу віру, Господи, щоб вона, Господи, укреплялась, возростала, Господи, нас Твоя віра, Боже, благослови, укрепи, допоможи, Боже, ми це зібрання доручаємо Твої сте руки надалі, благослови, Господи, хай ім'я Твоє буде прославлене і возвеличене, Бога Отця, Сина, Святого Духа, амінь.
Брати, дорогі сестри, скажемо славу нашому Господу. Я не буду сьогодні проповідувати. Зараз ми з дружиною розкажемо вірш. Але перед цим я зачитаю місце і Слово Божого, яке записане в посланні святого, соборному посланні святого апостола Якова. Читаю з 3 розділу, 2 віршик і нижче. Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкати усе тіло. От і коням вкладаємо уздечка до рота, щоб курилися нам. І ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні, та гнанні вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровується, куди хоче стерничий. Так само і язик. Малий член, але хвалиться вельмо. Ось маленький вогонь, а запалює величезного ліса. І язик – то огонь, як світ неправості, оставлений так між нашими членами. Язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів і пташок, і гадів морських потвор приборкується, і приборка набуває природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої, щоб так це було. Дорогі мої брати і сестри, перед тим, як ми розкажемо цей вірш, який положився на серце, Марійка розкаже коротеньке свідоцтво, яке трапилося в неї на роботі. А потім ми продовжимо цей вірш. Я хотів би, щоб ми були особливо уважними і звернули серйозну увагу, тому що вважаю, що це є всіх нас проблема. Слава Богу, брати та сестри. Слава Богу за цей день, що ми прожили з Богом. І ми маємо такий добрий час прийти на це місце і разом прославити Бога. Ви знаєте, брат Ваня подзвонив, сказав, що треба щось підготувати. І я думала, віршів є дуже багато. І я думала, який вірш буде добрий, щоб назидання для нас було. Ви знаєте, я роздумувала, і прийшло мені така думка, слова. Як часто ми можемо говорити слова добрі, піддержати один одного, і як часто ми можемо сказати недобрі слова, просто не подумаючи. І ви знаєте, це трапилося декілька місяців назад на моїй роботі. Я працювала в першу зміну, і одна моя робоча хворіла одну неділю. Я виходжу з офісу, і вона з другого офісу вибігає, плаче, сильно плаче. Я її запиталася, чому ти плачеш? Але вона мені нічого не відповіла. Вона швидко побігла до своєї машини. І коли я закінчила зміну, я прийшла додому, тільки переступила поріг свого дому, я почула дзвінок. Я підняла телефон і побачила якийсь незнайомий дзвінок. Я підняла і я почула плач, сильний плач. Вона сильно плакала. Я навіть не могла нічого їй запитати, чому ти плачеш? І вона мені все говорила, я тебе сильно люблю, Марія, я тебе сильно люблю. Я її питаю, чому ти так сильно мене любиш? Вона каже, бо я дзвоню до тебе, щоб попрощатися з тобою, бо я закінчую життя самогубством. Я кажу, ти що ж ти робиш? Кажу, ти ж не роби так. Вона мені сказала, що вона випила 70 таблеток, і вона вже помирає. Ви знаєте, я... Чоловік мій був зі мною, я включила це на спікер, і я її просто умоляла. Не роби цього. Зроби так, якщо ти мене так сильно любиш, пообіцяй мені, подзвони до своїх дітей, хоч до одного. І визивай швидку допомогу. А не я приїду. Пюалап, трошки далеко їхати. Середа, зібрання. Ми залишаємо зібрання, їдемо в Пюалап.
для того, щоб допомогти їй, щоб відправити її в лікарню. В неї 5 дітей. І ви знаєте, вона не знає Бога, вона буддістка сама. Я їй говорю, що настільки тебе Бог любить, ти любиш мене, а Бог тебе ще краще любить. Підожди, я їду. І ви знаєте, як ми виїхали, трафік великий. Ну, вона мені пообіцяла, що вона подзвонить до своєї дочки. Коли вона подзвонила до дочки, дочка подзвонила до сина. І на півдороги до нас син подзвонив і сказав: «Марія, вертайтеся, ми її веземо в лікарню». Ми приїхали в зібрання, ви знаєте, я ціле зібрання молилася і казала: «Господи, збережи, щоб диявол не допустив, щоб людина загинула». І коли ми приїхали після зібрання в лікарню, до неї нікого не пускали, але нам дозволили пройти до неї. Ми з нею разом молилися, і вона весь час говорила: «Як добре, що ти спасла моє життя». Вона вся була опухша, на неї страшно було дивитися. І ви знаєте, ми плакали, ми молилися, і я її запитала: «Чому ти так зробила?» Вона мені сказала, що її сильно обідала друга начальниця, і вона ні до кого не могла подзвонити, тільки до мене. І все мені говорила: «Я тобі написала лист на 2 листка, але він буде по-в'єтнамськи, тобі його переведуть. Я дякую тобі, що ти мені робила, але я знаю це, що це не я робила, це Бог. Я настільки її вчила і говорила, що ти повинна так робити, ти повинна так робити. Це Бог. Ми повинні просити в Бога мудрості». Одна людина сказала так, що могла людину вбити. Друга людина може піддержати. Так само і ми тут з вами. Ми можемо часто обіжати один одного. Ми можемо піддержувати один одного. Давайте будемо піддержувати і просити в Бога мудрості, щоб правильно поступати нам в житті нашому. Я буду розказувати вірш на російській мові. «Порой слова, як сотні жадних ігл, виливаються і больно ранять душу. Коль ти один із тих, хто їх вонзил, остановись, пожалуйста, послушай. Язик – огонь, и если не смотреть, он выскочит, и будет много горя. В пожаре этим можешь ты сгореть, коль не потушишь злое пламя вскоре. Нет смысла поучать других любви, когда в речах ты без пощаден к брату. Дай Бог, чтобы не иметь тебе крови на поднятых руках своих когда-то. Не рань людей невидимой стрелой и не суди, ведь ты ж не Бог небесный. Ты видишь так, как человек простой, и ищешь, что в твоих лишь интересах. Коль Бог тебя на высоту поднял, то не за тем, чтоб зорко наблюдая, ты снисхождением головой кивал, одних хваля, других уничижая. Храни себя от ядовитых слов, чтоб не убить кого жестокой фразой. Храни от подозрения оков, они лишают дружбу жизни сразу. Не торопись кого-то обличать и тыкать пальцем с фарисейским видом. Люби молиться, друг, люби молчать. Любовь смывает горечь и обиды. Да, на земле нет никого. Да, на земле никто не идеал. Мы на пути еще к тому блаженству. Ни я, ни ты пока не дошагал до пункта, что зовется совершенством. Когда твои слова, как сотни игл, впиваются и больно ранят душу, прошу тебя, как Бог меня простил, любя, как на Голгофе он любил, и принимая эту боль послушно». Слово может дать жизнь. Словом можно и ранить, можно даже убить, можно к Богу направить. Слово может лечить, слово может калечить, слово может давить тяжким грузом на плечи. Слово может поднять, поддержать и исправить, может в грязь затоптать, может сильно ударить. Слово может отнять, может силы прибавить, может в топ завести или на камень поставить. Слово может зажечь, слово пламень угасит,
Словом можна увлечь, хорошо приукрасив. Слово может кормить. Без него можно жаждать. Иль как аспидов яд отравить может даже. Слово может судить, приговаривать к смерти, и способно оно оправдать нас, поверьте. Слово, будто ярлык, может так прилепиться, может дочисто словом, как водою, омыться. Словом можно дышать, словом можно обидеть, слово может мешать свет спасенья увидеть. Слово, будто глоток, так желанный в день знойный, может литься поток скверных слов непристойных. Ты ж уста открывай, чтоб с любовью Христовой изрекали они мудрость Божьего слова. А гнилые слова удалите подальше, чтобы не было в сердце греховной фальши. Я видела, как словом убивают. Я видела, как словом раны лечат. Я видела, как словом утешают, как словом душу хрупкую калечат. Я видела, как словом радость дарят. Я видела, как словом дарят слезы. Как слово может послужить ударом, как слово может превратиться в розу. Не с языка слова у нас слетают, они исходят из глубины сердечной. Слова гремят, как гром, или тихо тают, порой обдуманы, порой беспечны. Мы сами говорить с собой не будем. Слова даны нам Богом для общения. И со словами мы выходим к людям. Что мы несем? Печаль или утешение? От слов, что нам и сказаны, тепло ли? Или холодом повеет чью-то душу? Что сеем мы хорошее? Плохое? От ваших слов кому-то хуже, лучше? Из одного источника не могут потоки сладости и желчи литься. Устами мы благословляем Бога, и теми же устами раним ближних. Слова Иисуса были с благодатью, и сладостью уста Его дышали. Словами мог спасать и исцелять Он, где б не был Он, к словам Христа бежали. Прошу, друзья, я вас, познайте силу слова, любовью пусть слова ваши цветут. Дерзить хотите, помолчите снова, не зря молчание золотом зовут. Аминь. Хай допоможе нам, дорогі мої брати і сестри, Господь, розуміти, наскільки велику силу має кожне наше слово. Ми можемо сказати так, що людину підбодрити, ми можемо сказати так, що людину можемо і погубити. Хай допоможе нам Господь слідкувати за нашим язиком. Амінь. Thank you.
Слава Богу, брати і сестри. Що по милості Божій ми сьогодні на цьому місці. І по милості Господні, я теж стою перед вами сьогодні на цьому місці, тому що трошки погано себе відчуваю, але браті ще раніше сказали, і я думаю, може, хтось другий буде говорити, але так вийшло, що треба говорити. І тому прошу вашої підтримки. Хай Господь благословить, браті і сестри. Ми знаходимося в Домі Божому, а Христос сказав, що дім мій – це дім молитви. І Домі Божому, написано, належить ця святість на всі дні. Дім Божий – це не тільки, браті і сестри, це здання, це не здання, це не є Дім Божий. Дім Божий, каже Христос, апостол Павло каже, хіба ви не знаєте, що ви є храм Божий, і Дух Божий живе у вас. І коли ми являємося храмом Господнім, браті і сестри, то Слово Господнє, як я говорив, каже, що Домі Господньому належить святість на всі дні. Не тільки тоді, коли ми збираємося, сюди приходимо в собрання, тут нас вид благочестивий, хороший, але на всякому місці, де ми є, вдома, на роботі, в дорозі, тому що око Господнє, воно обозріває нас на всякому місці, браті і сестри. І Давид каже, куди я піду від лиця Твого і куди я скриюся? На небо піду ти там, преисполні зійду ти там, візьму крилля зарі, перенесусь на край моря, і там рука Твоя поведе мене, і десниця Твоя підтримає мене. Скажу, може, темра розкриє мене, але ніч світла, як день, перед очами Господнім, браті і сестри. Нічого не скрито від очей Господніх. Каже, мій зародок бачили очі Твої, і коли ще ні одного дня не було, Ти вже їх назначив всі. Життя наше, воно є оприділене Господом на цій землі. Кожний день він оприділений Господом. І сьогодні цей день, який мама має, браті і сестри, він є оприділений Господом. Каже, цей день сотворив Господь, радіймо і тішмося ним. І ми будемо дякувати Господу за ці милості Божі, які Господь являє над нами ще. Я буду читати Слово Господнє, яке було записано в книгу Буття, 15 розділ, перший вірш, такі слова. А по цих подіях було слово Господнє Авраамові в видінні. Таке. Не бійся, Аврааме, я тобі щит, і нагорода твоя вельми велика. 17 розділ, теж з першого вірша. І був Авраам віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього. Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. Ці два місця, між ними проходить велике розстояння, там десь, можливо, років 25. Від цього першого місця, де Господь сказав для Авраама, і далі, коли Господь знову явився Авраамові. Ця подія, я думаю, ми добре знаємо, вона описує перед тим, попередня глава говорить про це, як ці вавилонські царі прийшли і захватили Содом, Гомору і забрали плем'яника Авраама у Лота, взяли в полон. Коли Авраам почув про це, то написано, він озброїв своїх 318 воїнів. Ще підключилися до нього його сусіди, не знаю, скільки їх було там, і вони пішли, щоб визволити, спасти племінника Авраамового. Пане, я думаю, що Авраам подивиться на своїх людей, на це військо, яке було в нього, не було чим рівнятися, можливо, з тими чотирма царями, які взяли, які суміли взяти тих 5 царств, забрати все і уйти. Що було цих людей в Авраама? Але я думаю, що Авраам, брати і сестри, він йшов з упованням на живого Бога.
Він надіявся на Господа, подібно як свій час Давид ішов проти Голіафа. Прийняти Давида і Голіафа, там в людських очах неможливо було йти на цю боротьбу, на це сраження. Так само Авраама, браті і сестри. Но Авраам, він надіявся на Господа. В нього загорілася ревність по Бозі, що забраний був його племінник в полон, і він пішов спасати його. Він повернув його, повернув жителів Содому, повернув це багатство все. І написано, що коли він повертався, то цар Содомський вийшов, каже, забирай все, що ти повернув, тільки людей остав мені. Але що цей муж Господній каже? Я навіть нитки, навіть ремінця з обуви не візьму, щоб ти не сказав, що я збагатив Авраама. А людям тим, які були зі мною слугам, і людям, які були ще ці мої сусіди, які ходили, належну частину дай для них. Далі ми читаємо, там його зустрів Мелхиседек, цар Саліму, з хлібом, з вином, благословив Авраама, Авраам дав в лице його десятину. Я не знаю, більшість дослідників Біблії кажуть, що Мелхиседек це був Сім, старший син Ноя. Можливо так, я не знаю. І ось далі ми прочитали це місце Слова Господнього. Після цієї великої перемоги прийшов страх для Авраама. Так не написано, браті і сестри, але із цих слів, що Господь говорить до Авраама, я так думаю, що Авраам злякався. Він так само був чоловік, як і ми, браті і сестри. І прийшов страх. Він почав роздумувати, розмірковувати над тим, що він пішов. Можливо, ті цари були втомлені, змучилися в цій боротьбі. Він сумів взяти їх. Він сумів забрати це багатство все. Забрав, повернув Лота назад. А якщо тепер ці царі знову об'єднаються і підуть проти самого Лота, Авраама, що він зможе робити тоді? Як він зможе протистояти проти них? І прийшов цей людський страх для Авраама. Але Господь, наблюдаючи над цим всім, являється Аврааму і каже: Авраам, не бійся, Авраам, тому що я твій щит і нагорода твоя велика. Слава Богу, браті і сестри. Саме найбільша надія людей, які знають Господа, на ім'я нашого Господа Ісуса Христа, браті і сестри. Мені ця тема положилася, тому що в ці дні дуже багато різних роздумів, дуже багато люди переживають, тривожаться, дзвонять, як брат говорив вже, розказують, що відбувається кругом нас, браті і сестри. І люди, і християни тривожаться. Можливо, вже треба робити, переїжджати, де-то втікати в друге місце, укриватися, тому що прийде бєстя, браті і сестри. Так, бєстя прийде. Коли воно прийде, ми не знаємо, від нас це скрито. Але що воно буде, то буде, браті і сестри. Бо Слово Господнє про це говорить. Будуть останні дні, каже Слово Господнє, землетруси, голод, помер, це все буде. Але ми маємо защиту в нашому Господі і Ісусі Христі, браті і сестри. Слово Господнє каже, ім'я Господнє – це є крепка башня. Сильнішої башні від імені Господнього нема, браті і сестри. Ніякі дзоти, як укриття, які роблять сьогодні люди, щоб укритися від якоїсь бомби, вони не зможуть скрити. Но ім'я Господнє – це є крепка башня. Туди убігає праведник, і він є безопасний, слава Богу, браті і сестри. Праведник безопасний в імені Господньому. Нечистиві не укриється там, браті і сестри. Но укриється праведник, тому що Господнє – це браті і сестри, Боже обітування для народу Господнього. Бог сказав до Авраама, не бійся, Авраам, я твій щит, і нагорода твоя велика. А він каже, ти кажеш, моя нагорода. Де ця нагорода, коли нам навіть наслідника немає? Це Єлизар із Дамаску, це домоправитель мій, хоча б він був за наслідником моїм. А Господь каже, ні, він не буде. Вже в старості Авраама Бог каже, він не буде, буде той, який прозійде із чресел твоїх. Він буде наслідником твоїм. А звідки я це буду знати? Господь виводить його, показує йому зорі на небі і каже, подивися, Авраам, посчитай, ти можеш посчитати все. Отаке буде твоє потомство. Слава Богу, браті і сестри. Як я знаю про це? Каже, Господь, візьми теля, візьми барана, візьми козу, цю горлицю, пташеня голубине, розсічи по половині. Авраам зробив так. І написано, прийшов при заході сонця, коли сонце почало заходити, на Авраама прийшов жах, страх прийшов. Налітають хижі птахи, покривати цю жертву. Авраам пильнує, Авраам бодрости, браті і сестри, тому що він боявся, щоб ті птахи не покривали, не була осквернена ця жертва. І коли сонце за сонце зайшло, і Авраам каже, тоді Господь каже до Авраама, Авраам, каже, я тобі дам цю землю, на якій ти знаходишся, і потомкам твоїм, але твої потомки ще будуть переселенцями в чужій землі. Вони будуть в рабстві,
будуть служити 400 років, а потім я їх визволю, і вони вийдуть з великим багатством. В четвертому поколінні, каже, повернуться вони сюди. І коли сонце зайшло, ми читаємо, там появилася ця димуча піч, і огонь прийшов між цими жертвами. В Старому Завіті ми читаємо, брати і сестри, історія говорить, що заключали заповіт. Коли людина з людиною заключала заповіт, брали жертву, розрізали її пополам, і двох чоловік проходили між цією жертвою. Це означало, що цей заповіт є незмінний. Якщо хтось, якась одна сторона з них порушує, то буде те саме, що з цією жертвою. І ось Господь заключає завіт з Авраамом. І каже Авраам, Бог Авраамові, зроби так і так. Авраам зробив. Але ми бачимо там, читаємо, що проходить Бог. Цей огонь проходить між цими жертвами. Авраам не проходить, тільки Господь проходить. Бог, браті і сестри, заключив завіт з Авраамом. Це значить, якби Авраам остався невірний, Бог залишається вірний. Слава йому, брати і сестри. Він і незмінний Господь. Каже апостол Павел до Тимофія, каже, якщо ми невірні, Бог залишається вірний, тому що він себе зректися не може. Але щоб вірність Господня, браті і сестри, вона перебувала з нами, то Бог нагадує Аврааму і далі на протязі його життя, каже, Авраам, ходи переді мною і будь непорочний. Щоб ці обітування Господні сповниться в житті твоєму, тобі треба ходити, від тебе вимагається ходити перед Богом і бути непорочним. А те, що буде відбуватися на землі, браті і сестри, це все воля Божа. Що Господь поволить, це буде. Наша справа – ходити перед Богом і бути непорочним. Так каже Слово Господнє. І Господь є наша защита. Він і наше укриття, браті і сестри. А те, що відбувається сьогодні, і різні слухи приходять, я не знаю, браті і сестри, це слухи, але те, що буде воно, то ми віримо, що буде, тому що так говорить Слово Господнє. Так говорить Слово Боже, браті і сестри. Тому що цей народ, ця країна, ми бачимо, хоч ми їхали в християнську країну, але йде велике відступлення. І коли слухаєш про це кожного дня, ці новості, прямо дійсно і віруючі дивляться, що приходить це кінець тому всьому. От я вчора так глянув новості і дивлюся, Америка. Хотіли там, де Божі заповіді стоять в Оклахомі, поставити пам'ятник сатані. Ну, слава Богу, там знайшлися ці люди, судді, які ще не дозволили цього, але все одно поставили в другому місці його. Кому сьогодні люди поклоняються? Благословення Господнє віднімається, браті і сестри, тому що не свойственно очам святим Божим дивитися на це беззаконнє, яке сьогодні робиться на землі. Зараз ми читаємо Авраам, коли Бог прийшов до Авраама, він йшов Господь в Содом і Гоморру, щоб там подивитися на це злодіяння, яке дійшло аж до неба, до Господа, то Авраам став ходатайствувати, браті і сестри, за цей, не за Содом і Гоморру і ходатайство за свого племінника Лота, за праведника ходатайство. Щоб Господь зберіг його. Чи ти, каже, пощадиш, каже, чи ти погубиш цей город, коли там буде 50 праведників. І Господь що каже, якщо там буде 50 праведників, я не погублю цього города. Раді 50 праведників. Авраам далі починає говорити. І так їхня мова, розговор їхній дійшов аж до 10. Господь каже, навіть якщо 10 буде, я не погублю. Ви бачите, який милосердний Господь, яке було велике беззаконня цього города Содома і Гомори. Дійшло аж до неба, до Господа. Але Господь каже, якщо там найду 10 праведників, я пощаджу це місто раді праведників. Брати і сестри, я думаю, що сьогодні і в нашій місцевості є більше праведників, які поклоняються живому Богові, які служать Богу, брати і сестри, які надіються на Господа. Але якщо Господь положив свої плани, що то зробити, він це зробить. Але народ свій, брати і сестри, якщо треба, він укриє Господь. Він сохранить, він защитить, брати і сестри. Ми не раз це переживали, ми бачили це. Каже Авакум, коли я почув, каже, від цієї віски, то задрожали губи мої, затрепетала внутрішність моя, біль війшов в кості мої, земля почала хитатися піді мною. Але він що каже? Я повинен бути спокійний, браті і сестри. Я повинен бути спокійний, все трусеться кругом, але я маю спокій в Ісусі Христі, слава Йому. Пророк Ісаїя, Господь, верніше, каже, через пророка Ісаїю, каже, твердого духом ти збережеш у повному спокої, тому що він у тебе уповає. Слава Богу, браті і сестри. Хай Господь допоможе нам сьогодні мати цей твердий дух, браті і сестри. Уповати на Господа, йому довіряти життя наше. Господь, він сказав, я не залишу тебе, я не покину тебе. Отакий наш Господь. Божі обітування, вони вірні сьогодні для нас також, браті і сестри. Бог сьогодні заключив з нами заповіт.
не через жертву тільців козлів, але через жертву Сина свого Ісуса Христа. І цей завіт є вірний і незмінний. Але він каже, ходи переді мною і будь непорочний, браті і сестри. Тоді Господь буде тебе охороняти на всіх дорогах твоїх. Буде охороняти твій вихід і твій вихід. Днем, каже, сонце не вдарить тебе, місяць вночі. Господь буде защитою твоєю. Хай Господь допоможе нам, браті і сестри, наше уповання ложити тільки на нашого Господа Ісуса Христа. Христос каже, що без волі моєї навіть не впаде один волос з вашої голови. Без волі Божої. Так що, якщо ми довірилися Господу, брати і сестри, то не будемо боятися, що станеться. Воно станеться, тому що беззаконня звелічується, беззаконня возростає сьогодні, гріх возростає, а ми, християни, повинні більше перебувати в молитві. Христос сказав, дивіться, щоб хто не звів вас. Хай Господь допоможе нам сьогодні, щоб в наших устах, завжди в нашому серці була молитва перед лицем Господнім. Так сьогодні охолола наша молитва в наших собраннях. Не стало молитви, браті і сестри. Господь сьогодні хоче нас підняти. І ці слухи, і ці вісті, браті і сестри. Господь хоче підняти дух молитви народі своєму, щоб ми стали в проломі за сім'ї наші, за доми наші, браті і сестри, щоб Господь сохранив, зберіг від всякого зла, найбільше від цього гріха і неправди, яке сьогодні так поширюється по цій землі. Я пригадую, коли був землетрус в Вірменії, я читав в журналі це, одна віруюча сестра робила медсестрою. Чоловіка не було, чоловік помер, вона жила сином. І каже, дали за хорошу роботу, дали мені путівку в Прибалтику поїхати. І вона, сама жінка, не хотіла їхати, і довгий час відкладала цю путівку. Синика вженився, тут мала дитину родитися. І вона, може, думала, не поїде вже. Але коли дитина родилася, вже було все нормально. І вона каже до сина, може, поїдеш зі мною? А він каже, я согласний поїхати. І ми вирішили поїхати в Прибалтику. Не знаю, чи там одяг був, чи що, так просто екскурсія яка. І каже, коли ми мали вже їхати, я кажу до сина, невістка остається вдома з дитиною, давай ми, каже, і завеземо в село до мами, щоб вона з мамою була в селі. Вона така довольна стала, каже, ну, я дуже рада поїхати до мами в село. І ми її завезли в село до мами, ми сіли на таксі, там попросили одного, їх підвіз в аеропорт, далеко було їхати, 100 кілометрів, машина ламалася, коли приїхали в аеропорт, літак відлетів вже. Я прийшла, каже, в аеропорт, питаюся, що буде. Вони кажуть, не переживай, завтра ранком знову буде на Прибалтику літак і полетиш другим літаком. Вона добре, подякувала, і сіли, але цей шофер, який їх підвозив, каже, я почекаю, поки не відлетите, а вдруг щось не вийде, треба забирати назад вас. Пройшло, можливо, 15 хвилин по радіо об'явлення всім, всьому медперсоналу, який знаходиться десь у відрядженнях, де в дорозі повернуться на місця, тому що в Арменії стався великий землетрус. Місто Степанакар розрушено повністю і просить повертатися всіх назад. І вона каже, ми вийшли, сіли в ту машину і поїхали назад. Їхали ми цілу ніч назад, тому що дороги всі перекриті, пробки сильні, все скоро одні тільки їхали. Коли, каже, ми під'їхали, заїхали до своє місто вже, до того дому, де ми жили, наш дом розрушений повністю, нема нічого. Отак Господь сохранив, браті і сестри. І таких багато, ми знаємо, випадків там, що було в Арменії. Ну, є таке. Я хочу ще привести теж один приклад. У нас на Волині одне село, його ніхто не знав. Я 20 кілометрів в нього жив, теж про нього не знав. Невеличке маленьке село. Село Шельвів. Але потім знала вся Волинь про нього, можливо, далі за Волиню ще. Газети писали всі. Пройшов, нас сказали, смерть, тут каже, торнейдо в Америці. Цим селом пройшло це торнейдо. І в газеті фотографії були, писали. Це що, я одного недільного дня після цього, через тиждень часу, з братами поїхав туди подивитися. Я був свідком цього всього там, після цього вже. Нас зацікавило, тому що була фотографія в радянській Волині в газеті, і там було написано, село все знесено, була чиста площадка вулиці главної, тільки одна хата осталася, хата просвітора стоїть, то все знесено. І ви знаєте, коли ми поїхали туди в неділю, через тиждень часу, там вже багато було техніки, багато будівельних матеріалів було, тому що всі області, будівельні організації кинули це село відбудувати. І ми приїхали в цю хату, яка стояла ціла. Там було собрання. Були ми там на собранні, після зібрання, ми попросили цього просвітера, щоб він нам розказав, як це було все. І він вийшов на двір і нам почав розказувати. Це брат був старичок, вже 84 роки. Жили двох жінкою, дітей не було в них.
Пригнав, каже, я корову, загнав корову хлів, жінка зварила мені борщу, каже, бігом йди, гарячий борщ поїсеш. Я з'їв того борщу, вийшов з літньої кухні, каже, став на забор, сперся, кром банки висять на заборі, каже, стікляні. Я сперся, дивлюся в сторону лісу, на захід, і кажу до жінки, знаєш, від лісу така хмара йде, це не добра хмара, це погана хмара. Вона вийшла подивитися, яка зловила за спину за мене. Я кажу, я втікаю до хати, вона каже, ні, я не піду, що буде з тобою, то буде зі мною. Яка стоїмо, це каже, в секунді, вже каже, тільки я бачу, та хмара вже коло нас. Я дивлюся, яка вже з хатів цегла літає, як мухи в воздусі. Я повернувся вправо, сусід мій каже, хати нема, вже нічого сусіда нема. Тоді я повертаюся до своєї хати, хата взаду його. Я повертаюся, біля хати росте така липа, що двох обняти, каже, не можна. Я її не слив, то мій батько слив ту липу ще. І каже, я за ту липу переживав, вона росте, велика липа, покрила хату гілками. Корінь під підвал лізе, хату піднімає. Я переживаю, ну якась бура візьметься, яка завала липу, хата завалиться. Я дивлюся на цю липу, а та липа крутиться. Як то дружбу хтось її зрізає, та липа повертається, помаленьку крутиться. Крутилася, крутилася, відкрутилася при самій землі. Ми бачили це все. І показує, що остатки після цього. І ця липа помаленьку піднімається вверх. На очах нього піднімається і ложиться на його хату. На шифер. Старий шифер, стара хата. Положила ця липа велика, і хата стоїть. Я, каже, вилазу, дивиться на гору, дивиться. Каже, ніде навіть трещини в шифері не було. Нічого не світилося. Коли повертається, каже, далі, за своїм городом вже, на село, нема ні одної хати, села нема, все знесено. Осталась його хата. На городі не вирваний ні один кущик, каже, ні картоплі, нічого, все ціле. Ні одне дерево не зламано, ні одна гілка не зламалася. Ні одна банка забора, каже, не злетіла. У мене кашкет на голові був, каже, на він не злетів навіть. Та Господь сохранив, браті і сестри. Але каже, а ми кажемо, а чому нова криша на хаті? А він каже, ну, поприїжджали, каже, ті будівельники гром, ну, треба ту липу зняти, а як її зняти? І, каже, полізли, зрізали гіляки, тихенько передавали, позрізали. Потім ще дві яблуні зрізали, тому що не можна було доїхати до хати краном. Взяли краном, підняли, липа обернулася, розвалили кришу, каже. Отак, а люди робили, то, що робив Господь, каже. Бог сохранив все, нічого не трісло. Бог зберіг життя їхнє, браті і сестри. Отакий наш Господь. Тому хай Господь допоможе нам упувати завжди на Господа, йому довіряти життя наше. А коли потрібно перевести через якісь трудності і спитання, Бог проведе, браті і сестри. Ми читаємо так в Євреї в 11 розділі. Одні були бережні на війні, від острого меча втікали, а одні були перепиляні, тому що воля Господня така була. Але каже Авакум, я повинен бути спокійний. Апостол Петро знаходиться в темниці, має скоро вивезти його, можливо, завтра і мають відтяти голову йому. А Петро спить, браті і сестри, закований між в цепи, між двома воїнами, 16 воїнів стержуть його, а він спокійно спить. Чому, браті і сестри? Дух спокійний його, я повинен бути спокійний, тому що я мав надію на Господа. Його уповання було, Господь, брат, сьогодні Саша говорив, там вулиці з чистого золота, браті і сестри, нічим не зрівняно тим, що ми маємо сьогодні на цій землі. Хай Господь допоможе нам стремитися упувати тільки нашого Господа Ісуса Христа. Я зачитаю ще слово Господнє на закінчення пророка Ісаї. Розділ, 10 вірш. Бо зрушаться гори, і холми захитаються, та милість моя не відійде від тебе. І заповіт мого миру не захитається, каже твій милостивий Господь. Моя дочко, убога та бурю гнана, невтішна, ось я каміння твої покладу на рубіні, основи твої закладу із сафірів, пороблю вікна твої із рубінів, брами твої із перлин, огорожу твою із дорогоцінного каменя. Всі сини твої будуть научені Господом, буде великий спокій у синів твоїх. Буде смішно поставлена правдою. Стань далеко від утиску, бо до тебе, бо не боятимешся від страху, бо до тебе не зближиться він. Коли хто чіпляться буде до тебе, то це не від мене. Хто чіпляться буде до тебе, той перед тобою впаде. Отож я створив коваля, який дме на вогонь і вугілля виробляє зброю свого ремесла. І губителя я також сотворив, який нищить цю зброю. Но жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху.
і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів. Їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Слава Богу, браті і сестри, що ми маємо на кого повати. Гори здвинуться, каже, і холми захитаються. Але милість моя не відступи від тебе, говорить твій милостивий Господь. Амінь. Алілуя, слава тобі, Господь. Алілуя, слава тобі, цар наші Бог. Ава очі, кармана обзор. Алілуя, ава очі, слава тобі, Господь. Арміні гісанто рабалай, зель вічний Бог. Алілуя, слава тобі, Господь. Хай буде благословене ім'я ти, Господа нашу. Слава тобі, алілуя тобі, Господь. Достойні та гріз прийняти славу. Алілуя, слава тобі, ава очі. Ава очі, кермане фаранто рибляйте. Алілуя, Господь, слава тобі. Ава очі, слава, слава тобі, Господь. Алілуя. Алілуя тобі, Господь, ава очі, ремені глауси на очі, ава очі, слава тобі, Господь, алілуя. Боже, храни народ і храни твою церкву, Господь, ти на світі, Боже, збережи від всякого зла, Господь, від всякого нещастя, від лиха, Господь, храни народ твій, будь защити охорони, Господь наш, алілуя, амінь. Ава очі, кир мене фарантора, ментайзе на очі, алілуя, слава тобі, Господь, ава очі, проведи народ і твою церкву, Господь, через ті трудності, які можливо треба пройти, сохрани, Господь, народ, ава очі. Наповни силу і духа святого благодаті твоя в очі. Хремені кісанто рабалайзі на в очі. Амінь. Алілуя, слава тобі, Господь. Алілуя, слава тобі. Або очі, гармана гейсон. Алілуя, слава тобі, Господь. Алілуя. Алілуя, або очі, гармана овзен. Алілуя. Або очі, слава тобі, свят Бог. Алілуя. Алілуя, тобі слава тобі, Господь. Або очі. Або очі, благословені ім'я ти, Господа нашу честь тобі. Поклінь тобі, добрий Господь, за милість твою, за любов твою, за доброту твою, Господь Ісус. Алілуя. Очі, а вища очі, за охорону життя нашу, слава тобі, Господь, або очі, або очі, ремені глайся на очі, або очі, слава тобі, Господь, алілуя, або очі, слава тобі, достойні ти слава прийняти, Господь, ми такого живого Бога, або очі, ми на тебе впливаємо, Господь, ми тобі віряємо життя наше, слава тобі, Господь, алілуя, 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 алілуя тобі, Господь, алілуя, слава тобі, Господь, або очі, керамана фаранту, рівені фалайзен, і рамана гесанту, рабалаузен, алілуя, алілуя, слава тобі, Господь, алілуя, алілуя, слава, слава, слава Ісусу, алілуя, слава тобі, Господь, амінь. Ти живий Бог, амінь, слава тобі, і перед тобою приходиться всяка коліна, алілуя, слава тобі, Господь, ава очі, амінь, амінь, ава очі, ремені глайся, ава очі, амінь, ава очі, слава тобі, Господь, свят Бог, алілуя, амінь, терфарамаласканту ремрейс, алілуя, ава очі, слава тобі, Господь, алілуя, алілуя, слава, слава. Слава, слава тобі, Господь, амінь, амінь, або очі, благослови тебе Бог, алілуя, алілуя, слава тобі, Господь, алілуя, або очі, або очі, або очі, або очі, або очі, кермана фаранту ревлейсен, ормана гісанту рабан алберегейсу, алілуя, алілуя тобі, Господь, алілуя, алілуя, слава тобі, Господь, алілуя, слава тобі, алілуя, слава тобі, Господь. Слава тобі, честь тобі, поклінь тобі на дорогий Господь, ава очі. Ти є живий Бог, слава тобі, ми народ твій, Господь, алілуя, ми діти твої, куплені крові твої, Господь, на Христі Головському, слава тобі, Боже. Ти, твоє слово каже, ми є царственне священство, народ святий, люд власності Божої, слава тобі, вічний Господь, це милість твоя, це любов твоя, це твої заслуги, це не наша праведність, Боже, це не наші добрі вчинки, но велика милість і любов ти до нас явилася, слава тобі, Господь Ісус, алілуя, слава тобі, Господь, благослови Господь і народ, благослови твою церкву, твій насліддя, дітей наших, внуків, Господь. Сохрани від всякого зла, Господь. Сохрани від цього беззаконня, яке сьогодні робиться на цій землі, Боже. Постав ограду за защиту твою, Господь Ісус, або очі. Ми ходатайство перед лицем ти, Господь, за молодь наш, за дітей наших, Господь Ісус. Як сейчас Авраам ходатайство за Лота, Господь Ісус. Сохрани, Господь. Цей світ наповнений беззаконням, Господь. Но ти збережи народ твій, Господь Ісус, або очі. Для твого небесного царства, для твоєї слави, вічний Господь. Проведи твою церкву твою потужну рукою, Господь Ісус. Будь з нами до кінця, Господь. Охорони, Боже, в руках Твоїх. Боже, благослови наші це служіння, прибудь Духом Святим. І за все прославився наш вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Ми всі разом заспіваємо пісню «Ти знаєш шлях, хоч я його не знаю». Чому ж найбільше?
Дорогі брати та сестри, ой, наша череда прийшла вже заспівати, прославити Господа нашого. Але перед тим, як заспівати, я по темі нашого псалма хочу трошки порозсуждати. Сьогодні у нас середа, браття трошки мені дадуть, може, більше хвилин, бо коли не вийду, то все, кінчай да кінчай. О, коли я цей псалом прочитав і захотів його співати, я спомнив той час, коли ми приїхали до Америки, і Господь нас дуже тоді, ми були дуже близько з Господом. Всі ми, старші браття, наше покоління, коли приїхали сюди, ми відчували дуже велику близість з Господом. І ви знаєте, я пам'ятаю, спомінаю час, 75-й рік, 1975 рік, коли я приїхав до Луцька, і Господь мені почав мене благословляти в сновидіннях. Дуже сильне сновидіння, особливо за що буде впереді. І коли я бачив ці всі откровення від Господа, я був молодий, мені було 22 роки, 23. Я почав розказувати братям, брат Ріхлюк там були, другі браття такі, я почав розказувати браття, от ці откровення, вони мені говорять, Сережа, ти їх запиши, бо це є на будущність, а вони від Господа. Але, каже, нам удивительно, ти 22 роки маєш, а в Слові Божому написано, що старці будуть розумлятися сновидіннями. Щось не походить по Слову Божому. Я кажу, ну і правда, ну, але ж я не винуватий. Що бачу, те я вам говорю. І в то время було показано розвал Совєтського Союзу, ще при Брежнєву. На небі бачив дві ночі підряд видіння, як це все пройде, як розвалиться Совєтський Союз. Потім, через тиждень, наказання Америки, було показано, бачив, як хмарочоси були розвалені ангелами. Я Господь сотворив гнів над Америкою. Це було в 75-му році. Ну, я не буду подробно. Я так, щоб ви зрозуміли, до чого я веду. Ми тільки псалом, починали це зібрання. Ми, брат говорив за время, яке короткий час. Время близько. І ось, дорогі брати та сестри, пройшов час. Мені було показано той час, що я був в Америці, коли Господь творив гнів над Америкою. Ну, я всім був согласний. А от, що я в Америці, железні затвори, Совєтський Союз, Брежнєв, КГБ і так далі, як я можу бути в Америці в той час? Щось не підходить. Та й сумнів такий, браття весь час говорять, що ти молодий, що старці будуть розумлятися в сновидіннях. І одного разу один браток мені каже, поїхали, Сережа, там в одне село, багато його, може, знають, там була така сусуд Господній, Параска, я її не знав ніколи, молодий, тільки прийшов так близько з Господом. Поїхали, каже, з'їздимо туди. Їдемо. Старші браття були і поїхали. А я став у куточку і думаю, Господи Боже, ну, я ж оте сновидіння маю, а я не знаю, що таке. Люди кажуть, що я замолодище. І я нічого не казав нужди. Підходить Параска, і Господь говорить до мене, а для тебе, сину мій, прочитай такий псалом, такі-то стишки. Я відкриваю, там написано, я більше свідущ старців, ібо слово Твоє храню, так далі, і так далі. І мені стало ясно, що це все було від Господа. І от пройшло, дорогі брати і сестри, 20 років, 20 років, і ми приїжджаємо до Америки. Приїхали ми до Америки. Перше, що Господь мені показав, це велике поле. І на цьому полі
муж у білій одежі, старець, гляна одежа, борода длинна, і сам білий-білий волоси, хазяїн того поля. Я підходжу до нього і кажу йому: чи на твоєму полі не знайдеться роботи для мене, щоб я поміг убирати урожай, який вже созрів, щоб його убирати? А він мені каже: урожай то созрів, але нива дуже великий уклон взяла, і дуже тяжко, опасно убирати. Багато терну, багато колючків всяких, дуже багато. А де не де пшеничка стоїть? І каже: все треба убрати дуже обережно, щоб і ту пшеничку, яка є, щоб її зібрати. А як убіж, тебе немає ніде нічого? А він каже: ось там, бачиш, поле одне. Воно, каже, золотисте, як золотом блистить все. І там, каже, таке зерно. І каже: я його зараз ще не убираю, але, каже, коли вже освободяться всі комбайни, тут збереться все, і тоді кинув всю силу, і все убереться дуже швидко. Але перед тим стоїть і каже: оце, каже, собране останнє удобрення, щоб посипати над землею, щоб принесло хороший урожай. Хто, каже, полетить, піде, щоб його розсипати над землею? І я зрозумів, що це було останній вилив Духа Святого на землю. І те поле маленьке, воно після того, як Господь ізліє свою велику силу, воно дуже буде чисте, дуже, ну, його мало, і воно дуже швидко збереться. І ось, дорогі брати та сестри, дуже багато і розмишлять, дуже багато було відкрито, но я за той час, коли прожив в цій Америці, я бачу, як ослаб народ, як сам ослаб. І думаю: Господи, підкріпи нас всіх, бо ми так слабі і немощні. Перше, що мені Господь показав, коли приїхав до Америки, я побачив таке видіння, що я своїми дітками, сім'єю стою з чемоданами, а передо мною така велика поляна, така велика поле здорове. І його треба перейти, а я його бачу з висоти. І так всіяне різними дорогами, різними, що я кажу Господу: Господи, я не пройду сам. Я заблужуся в тих дорогах, що тут є. А мені Господь, Дух Святий Господь говорить: я проведу тебе, ти пройдеш. Ми попали сюди, і я за цей час бачу, скільки різних доріг є. І дав би Господь, щоб Дух Святий провів нас, і щоб ми не заблукали на цих стежках. Але коли, дорогі брати та сестри, я пройшов в це поле, що мені кинулося? Стоїть стіл, за столом сидять браття. Дух Святий підводить мене до братів і говорить через мої уста до них: діти мої, зачем ви одягли на себе священнические одежди? А вони такі длинні рукава, пов'язки на голові, на шиї, длинні бороди. І вони сидять за столом, а Дух Святий говорить: діти мої, зачем ви одягли священнические одежди? Взяли вид святості. А Дух Святой силу мою отвергли від себе. Невжели ви думаєте, що я не можу вас наділити силою своєю і послати на свій труд? І там ще кое-что було сказано. І от, дорогі брати та сестри, я так дивлюся: Господи, як нам потрібна сила Духа Святого і довіряться Духу Святому, щоб сьогодні бути готовими до зустрічі нашого Господа Ісуса Христа. Не тільки священникам, а й кожному із нас особисто бути готовим до зустрічі з Господом. А зараз я заспіваю цей псалом. Це мій любимий псалом, який він дуже тривожиться, аж то серце моє. Время близко, близко время, дорожите им, дорожите, с
скоро наша встреча с Богом, Он грядет на облака. Встречайте Его, встречайте Его, ведь скоро придет твой Спаситель. Возьмет Он на пир того, кто готов, а ты, мой друг, еще не готов. Встречайте Его, встречайте Его, ведь скоро придет твой Спаситель. Возьмет Он на пир того, кто готов, а ты, мой друг, еще не готов. Милый друг, готов ли ты? Только там, на Неве ты, или ты всегда молчал, за Христа, за мир страдал? Смотри на Христа, зовет Он тебя, иди ты на труд, не робея. Поможет тебе пройти до конца твой жизненный путь, не ослабея. Смотри на Христа, зовет Он тебя, иди ты на труд, не робея. Поможет тебе пройти до конца твой жизненный путь, не ослабея. Церковь Божья, ты готова, ты свет миру, соль земли. Устрояйте этот мир, чтоб награду получить. Готовься скорей, жених твой идет, уж близко твой брат в той отчизне. Возьми ты свой крест, иди за Христом, ведет Он тебя в свой чертог. Готовься скорей, жених твой идет, уж близко твой брат в той отчизне. Возьми ты свой крест, иди за Христом, ведет Он тебя в свой чертог.
скорби и страдания, когда в душе глухая ночь, как тяжелы переживания, не может человек помочь, один Господь, верный друг неизменный, утешение к тебе не замедлит послать, один Господь, верный друг неизменный, утешение к тебе не замедлит послать. Но знай и верь, Господь все видит, страдает вместе Он с тобой. Склонись на грудь Нему скорее, своей измученной главой. Один Господь, верный друг неизменный, утешение к тебе не замедлит послать. Один Господь, верный друг неизменный, утешение к тебе не замедлит послать. Как хорошо и как отрадно почувствовать и услыхать Его слова, когда Он шепчет: «Я помогу тебе страдать». Один Господь, верный друг неизменный, утешение в тебе замедлит послать. Один Господь, верный друг неизменный, утешение к тебе не замедлит послать. Лучше друга непорочней, запомни, брат мой, навсегда. Земная дружба так непрочна, Господь же верен нам всегда. Один Господь, верный друг неизменный, утешение в тебе замедлит послать. Один Господь, верный друг неизменный, утешение в тебе не замедлит послать. Он нас так любит, так ласкает, когда нам тяжело страдать. Его слова нас утешают, о, будем же Ему внимать. Один Господь, верный друг неизменный, утешение в тебе не замедлит послать. Один Господь, верный друг неизменный, утешение в тебе не замедлит послать. Братья и сестры, я хочу вместе с вами сказать слава нашему Господу. Мы имеем чудесный вечер, и Господь сегодня говорит нам через Свое Слово. И как хорошо сегодня, братья и сестры, что Он, как никто другой, может нас утешить и забрать с нашей души тревогу, переживания, печаль, отдать нам радость и утешение и вести нас по жизни. Вы знаете, в свое время было,
когда-то был воинствующий атеизм, и были большие нападки на Слово Божье. Что-то происходит и сейчас. Люди отвергают Слово Божье, отвергают Библию, и так часто бывает порою печально. А что могут дать взамен? Ничего. Всего-навсего люди уходят от Господа, и мир катится по наклонной. Я помню, когда-то был один стих, я его не помню начало, это стих за Библию, но там продолжение, такие слова. «Друзья мои, в руках моих была Святая Библия, мои ресницы были все в слезах, когда ее страницы, держа дрожащей рукою, я читал. Не видел я, как в зареве зарниц Творец зажег впервые солнце наше, как отделил он небо от земли, как вдруг по мановению руки на ней моря и реки заблестели, и стаи птиц над рощей взлетели, из ничего природа расцвела, и, преклонившись первые чета, хвалу и честь Создателю воспели». Но говорят, что книга устарела, что этой правде основания нет, что правда новая успела в обложке новой облететь весь свет. Пройдут года, и новые обложки у этих книг небрежно изорвут. На смену им придут другие книжки, их также новой правдой назовут. Но эта незапамятная книга еще не меньше проживет эпох, да потому что правда только у Бога, и автор книги сей сам вечный Бог. Сомнение ли соберет рой черных дум, или спросят люди у меня о Боге, все, что не знает мой ничтожный ум, всегда найду я в этой славной книге. С ней против бури смело я иду, с ней смерти нет, и я ей доверяю. И если счастье в этой жизни потеряю, его я в светлых небесах найду. Мой стих не бред религий проходящих, увидит мир, пройдут еще года. И мой потомок с верой еще жарче от сердца повторит мои слова. Слава Господу! Братья и сестры, я хочу, чтобы мы все вместе сказали слава Господу за Библию, за то, что Он действительно, как никто другой, умеет поддержать нас и дать нам утешение. Эта книга может дать ответы абсолютно на все вопросы. Она сегодня может нас провести по жизни и привести нас к вечному спасению, к жизни вечной в Иисусе Христе. Я хочу прочитать место из Священного Писания. Когда-то апостол Павел говорил, это первое послание и первая глава, говорил верующим коринфянам. Я прочитаю из 18 стиха. «Ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас спасаемых сила Божья. Ибо написано, погублю мудрость мудрецов и разум разумных отвергну. Где мудрец, где книжник, где совопросник века сего? Не обратил ли Бог мудрость мира сего в безумие? Ибо когда мир своей мудростью не познал Бога в премудрости Божьей, то благоугодно было Богу юродством проповеди спасти верующих. Ибо иудеи требуют чудес, и елены ищут мудрости, а мы проповедуем Христа распятого. Для иудеев соблазн, а для эллинов безумие, для самих же призванных иудеев и эллинов Христа Божью силу и Божью премудрость, потому что немудрые Божье премудрее человеков и немощные Божье сильнее человеков. Посмотрите, братья, кто вы призванные? Немного из вас мудрых по плоти, немного сильных, немного благородных. Но Бог избрал не мудрое мира, чтобы посрамить мудрых, и немощное мира избрал Бог, чтобы посрамить сильные, и незнатные мира, и уничиженные, и ничего не значащие избрал Бог, чтобы упразднить значащие для того, чтобы никакая плоть не хвалилась пред Богом. Братья и сестры, я прочитал место из Священного Писания, апостол Павел говорит коринфянам,
Эти слова обращены к верующим людям. Но вообще-то послание после приветственных слов как бы немножко касается апостол Павел о том, что «я хочу видеть, чтобы вы все говорили одно и не было между вами разделения». Потому что я услышал, что кто-то из вас говорит «я Аполосов», кто-то говорит «я Кифин или Петров», кто-то говорит «я Павлов», а кто-то говорит «я Христов». И одна церковь, но поделилась на некоторые партии, и каждый как бы заручился влиянием какого-то духовного лидера. Действительно, и Аполос, и Петр, и Павел были большие труженики на Неве Божьей. Они преподнесли или преподали учение. Но кто-то этим начал спекулировать. Была партия «Я Христов». Они говорили, что мы не признаем вообще авторитет апостолов. Мы имеем надбиблейские откровения Иисуса Христа и позволяли себе жить жизнью, которая была без святости перед Господом, позволяла упадать в какой-то грех. И тем не менее, они пытались говорить, что они обладают спасением и жизнью вечной. Но, братья и сестры, Павел категорически говорит такие слова, что «я проповедую Христа распятого». Не Павел распялся за вас, не Аполос, не Петр, да, они были служители, которые преподали вам слово, но указывает им на главную личность, на Иисуса. Вы обратите внимание, здесь в этой главе говорится, что иудеи требуют чудес, и еллины ищут мудрости. А мы проповедуем Христа распятого. Для иудеев соблазн, а еллинов безумие. Павел был такая личность, который имел образование и достаточно большую человеческую мудрость, чтобы показать или вести такие светские темы, достаточно интересно вести беседы. И кого, как не Павла, Бог больше всего употреблял, когда являл знамения и чудеса, когда исцелял. И казалось бы, можно было бы все сделать по-другому. Для иудеев нужны были чудеса, и Павел, конечно, мог бы предоставить им чудеса. А Дьялилинум он мог быть прекрасным собеседником. Почему же слово о кресте, которое было для них невыносимо, преподавалось апостолом Павлом? Казалось бы, он очень многих слушателей может потерять. Выше. В 17 стихе 1 главы говорится: «Ибо Христос послал меня не крестить, а благовествовать, не в премудрости слова, чтобы не упразднить креста Христова». В конце этой главы он говорит, что никакая плоть не должна хвалиться собою. Братья и сестры, я рассуждал, очень много рассуждал, почему апостол Павел так осторожно подходит к этому делу. Он не хочет ничего показать своего, обратите внимание. Он от всего этого отказался абсолютно и показывает одного. Он показывает Христа, он показывает его крест. Действительно, это крест был, это сила Божья ко спасению всякому верующему. Иудею и еллину. Он говорит: я не стыжусь благовествования Христова. Хотя люди этого не принимали, хотя люди это считали за безумие, но так или иначе, Бог показал конкретно, что это и есть осуществление Его божественного плана спасения для всех людей. Иисус Христос пришел. И Божий план был в том, чтобы именно на кресте Голгофы, именно там совершить наше спасение, там совершить наше искупление и там дать нам оправдание. Кто-то это не мог понимать, кто-то это пренебрегал и говорил: это безумие, это не может быть. Но именно в том-то и заключается мудрость Божия, что Он это делает, Он поставил цель, и Он ее достигает.
братья и сестры, апостол Павел говорит, я боюсь упразднить крест Христов. Когда-то еще Иисус Христос, его тоже обвиняли, и он сказал, если я сам себя славлю, то слава моя ничто. Что-то такое происходит именно и в этом. Пусть никакая плоть не хвалится собою. Как зачастую и к нашему стыду, или к большому сожалению, иногда проповедники или служители начинают говорить за свои заслуги, какие они были, сильные откровения получали, какие сильные проповеди, как много было знамений и чудес. И я думаю, нехорошо это, братья и сестры. Мы должны искать воли пославшего нас Иисуса Христа. Мы должны искать только Его славы. Обратите внимание на апостола. Апостол Павел говорит, чтобы никакая плоть не хвалилась собою. Я часто размышляю об апостолах. Послание Иакова начинается. Иаков, раб Господа Иисуса Христа. И ни единого слова о том, что он его брат. Ни единого слова он полностью подчинил себя. Не в этом ли и был их залог их успеха, что Бог их мог употреблять так могущественно и так сильно, и эти знамения и чудеса проявлялись в их жизни. Апостол Павел во второй главе говорит, что я говорил вам, прочитаю один стих, и когда я приходил к вам, братья, приходил освящать вам свидетельство Божие не в превосходстве слова или мудрости, ибо я рассудил быть у вас не знающим ничего, кроме Иисуса Христа, и притом распятого. Вот и все величие. Христа Иисуса являет, Его славы ищет, во имя Его действует. Бог совершает, употребляет, и опять вся слава для Иисуса. Это очень важно, братья и сестры. И я думаю, что каждый из нас должен понимать, в этом и является мудрость Божья. Мудрость Божьих детей в том и является, что они ищут славы для Господа. Мудрость мира сего превратилась в безумие, потому что она исключила из себя Бога, Его присутствие, Его силу, Его знамения и чудеса, сконцентрировалась на человеке, на его самодостаточности и совершенстве. И греховный человек истлевает в обольстительных похотях, не зная Бога, идет погибель. Бог открывает нам иной путь. И нам нужно покориться Его Слову, покориться сегодня и принять ту мудрость Божью, которая открывается нам. Иисус Христос говорит, я не ищу славы моей, я ищу славы пославшего меня Отца. Мы должны искать этой славы. И пусть поможет нам в этом Господь и даст нам силы, чтобы мы могли действовать согласно того, как говорят Писания, как говорит апостол Павел. Пусть поможет нам в этом Господь, Ему слава. Аминь. Братья и сестры, мы будем закінчувати зібрання наше. Сьогодні особливе зібрання. Ви знаєте, я просто назідався, коли я сидів на цьому місці. Тому що так сьогодні обильно Господь до нас говорив. По правді, коли слухаю Слово Боже, коли дивиться на обставини, які складаються, ми починаємо розуміти, скільки ми в останній час живемо. Ви знаєте, Ісус Христос, коли починав своє служення, ми читаємо після водохрещення, Він почав проповідувати і говорити такі слова. З того времени Ісус почав проповідувати і говорить, покайтесь, ібо приблизилось Царство Небесне. З того часу Ісус Христос почав проповідувати, покайтесь, ібо приблизилось Царство Небесне. А евангелист Лука каже, исполнилось время и приблизилось Царство Божие. Покайтесь и веруйте в Евангелие. Це з того починав Ісус Христос свою проповідь. Церква дорога, по правді, Царство Боже приблизилося. Скоро Господь прийде, щоб забрати своїх від землі. Всі события говорять про те, що ми живемо в останній час. Пам'ятаєте, коли в свій час ученики показують Христу на Єрусалимський храм? Це був шедевр світової культури. Єрусалим, ми читаємо, юдеї завжди радувалися храмом. Вони завжди величалися храмом, гордилися. Подивись, Ісус, які камні, яка красота, як оздоблене все, як озолочене. Але Ісус подивився на нього і сказав, прийде той час, коли не останеться тут камня на камні, все буде зруйновано.
Ви знаєте, що ученики здивувалися і почали питати: «Господи, скажи нам, а коли ж це буде? Які ознаки, коли це станеться, розрушення Єрусалимського храму? І скажи, які є признаки твого пришестя і кінчини віка?» Три питання задали. «Скажи, Господи, коли це буде, зруйнований Єрусалимський храм?» І це сталося, коли Тіт прийшов і окружив Єрусалим. І в 70-х роках Єрусалимський храм був зруйнований. «Скажи, Господи, які ознаки твого приходу і кінця світу?» Ісус Христос там говорив. І ви знаєте, багато ознак, коли почуєте, буде море, глади, землетрясіння по містах, все це говорить про те, що час останній, що скоро Господь прийде. Але саме основне, по причині множення беззаконня, во многих охладіє любов. Сьогодні, як ніколи, беззаконня множається в цьому світі. Сьогодні, навіть в Америці християнській, множається беззаконня. У законі сьогодні гнусні закони, і ми це бачимо. Але біда тоді, коли у християн охладіває любов. Ми не маємо сьогодні охладівати любові. По правді, чим ночі темніє, тим ярче зв'язди. Ми маємо сьогодні сіяти. Ми маємо світити сьогодні. Ми маємо солити, бути соллю. Церква дорога, Господь прийде дуже скоро. Але як важливо нам бути вірними Господу? І ми читаємо вже 24 розділ Євангелія Матфія. Христос каже: «Так, як було в одні Ноя перед потопом, єлі, пілі, женілись, виходили замуж до того дня, як війшов Ной в ковчег, і не думали, поки не прийшов потоп і не стрибив всіх. Так буде і в пришествії Сина Человеческого». Замічайте, так, як було в одні Ноя перед потопом. Просто життя так ішло. Їли, пили, женились, заміж уходили, строїли, купляли, продавали. Але саме основне, одна проблема була. Люди не думали про те, що прийде потоп. Люди не звертались на Ноя уваги. Ной будує якийсь там ковчег. Ну і фанатик, і не думали, і не розсуждали про це. Але коли прийшов потоп, коли двері ковчега закрилися, стали люди стукати, просити: «Ной, відкрий!» Як одному декламації каже: «Ной, отворі, я же твій брат». Але з дотрів, з ковчега, Ной сказав: «Двері не я затворив, Божа рука». Так, як було в одні Ноя, так буде в пришествії Сина Человеческого. І далі особливо, ви знаєте, мене тривожить оці слова, які ми читаємо далі. Це Матфія, 24 розділ, 40-го вірша. «Тогда будуть двоє на полі, один береться, другой оставляється. Дві мілющі в жерновах, одна береться, а другая остається. І так бодрствуйте, потому що не знаєте, який час Господь ваш прийде». І далі каже: «Якщо б ведав хазяїн дома, який стражу прийде вор, сьогодні ми вже чули, то бодрствував би і не дав би підкопати дома». Ви знаєте, саме більше переживання, тривога, що Христос сказав про те, що будуть двоє на полі, один береться, другий оставляється. Скрізь ми читаємо Писання, наполовину ділиться. Ви знаєте, є дві вічності. Є вічне мучення, є вічна радість. Є ад і є рай. Немає чистилища, колись хтось, ми читаємо в історії християнства, толкував, що там ще буде чистилище. Ні. Є такі дві вічності. Як важливо нам остатися вірними Господу. Саме головне, про що говорив Ісус Христос: покайтесь і віруйте Євангелія. Це була основна його проповідь, з цього Христос починав своє служення. Так він хворих ісцеляв, так він людей кормив, він бурі успокаював. Але саме основна його проповідь була ціль одна, щоб люди обратились до Господа, щоб люди покаялися. І сповнилось время, приблизилось Царство Боже. Покайтесь і вірите Євангелія. Церква дорога, ми готуємося до особливого служення. В неділю будемо мати хліболомання, і ми готуємося сьогодні. Хай Господь сьогодні освятить нас, хай приготовить нас. Хай Господь простить кожного з нас. Наша молитва до Господа: «Боже, прости». І давайте будемо молитися, як молився цей час Давид: «А тайних моїх очисти мене, а то умишлених одержи раба твоєго». Є буває щось тайне, що я не замічаю. Десь там впав, там десь неправильно сказав, там неправильно повернувся. Але в молитві своїй мене сказати: «Господь, от наших тайних нас очисти, а от умишлених одержи раба твоєго». Я вірю, коли ми іскрі йдемо до Господа, Господь прощає. Церква дорога, буде розділення. Ми читаємо 10 дівчат, 5 із них мудрих і 5 нерозумних. Це була притча. Але цю притчу Христос показав, яка буде різниця. Це не сказано за світ, ні. Це сказано за церкву. Це буде в церкві 5 мудрих і 5 нерозумних. Їх і чекали жениха, який стояв так близько біля дверей. І коли 5 розумних війшло, а нерозумні прийшли і стали стукати: «Господи, отвори мені!» Одна товщина двері відділяє їх від царства або від цього брачного піра. Церква дорога, товщина двері відділяла людей від спасіння, від ковчега.
Єцейська та Толщина. Люди були вне ковчега. Але Ноя і його сім'я були в ковчегі. Як важливо нам сьогодні бодрствувати. І так, бодрствуйте і молітесь, да сподобитесь збіжати всіх цих будущих бідствий і пристати при Сина Человеческого. Наша задача – це бодрствувати. Це, ви знаєте, бути завжди на поготові. Завжди чекати, не лякатися бідствий, які будуть, да? Не переживати, що про те, що може землетрус буде, що може цунамі буде. Саме головне, я переживаю, щоб я був спасенний, щоб моя сім'я була спасенна. Щоб коли Господь прийде, покличе нас, коли прийде дійсно, можливо, біда, мені прийдеться сказати, земля, прощай, йду домой, я був спасенний. Оце саме головне. Щоб мені не остатися на время великої скорбі, щоб не остатися вне дверей. Один візьметься, а другий останеться. Це сказано за церкву. Це буде двоє разом, коли постілі. Хтось візьметься, хтось останеться. Це буде двоє мілющі в жерновах. Хтось візьметься, хтось останеться. На полі так само. Хай Господь допоможе нам, щоб нам бути в числі тих, які візьмуться, які будуть восхищені на облака, на небеса, стретіння Господу на воздухі. І так завжди будемо з Господом. Ми будемо молитися, щоб Господь благословив нас, щоб Господь освятив церкву нашу, приготував нас. Перше всього до восхищення, а друге до недільного служення, коли будемо учасники трапезі Господній. Я буду читати нужди, які є. І хто з вас буде мати якусь нужду, будь ласка, можете сказати. Я думаю, що брати можете вже виключити прямий ефір, тому що будуть деякі ще короткі об'яви.